президент став на коліна перед сином військовополоненого моряка, аби вручити йому орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Син капітана 2-го рангу Дениса Гриценка Артем вже понад 130 днів не бачив свого батька. Його разом з побратимами в листопаді захопили російські військові. Президент в Одесі відзначив, мужність та героїзм військовополонених українців – це приклад для країни і світу, а моряків назвав лицарями. Родини військових отримали за них високі нагороди, ордени Богдана Хмельницького та за мужність 3-го ступеня і медаль за військову службу Україні. Петро Порошенко поспілкувався з близькими полонених моряків та запевнив, заради їхнього звільнення уся його команда бореться щохвилини.